Роблокс. Вода – це найголовніше, що є в житті. Вода – це найкращий інгредієнт нашого життя. Треба, щоб бути здоровою, треба пити багато води. Такі важливі висновки учні 28-ї школи-садка Тернополя зробили після лекції, присвяченої Всесвітньому дню водних ресурсів. Бо ж розповідали їм фахівці, працівники Тернопільводоканалу. Подібні уроки проводили і раніше, кажуть лектори. Та працювати з малечею надзвичайно цікаво. Аби втримати дитячу увагу хоча б на півгодини, довелося і картинки пошукати, і загадки придумати. Старші класи, дітки в школах, вони вже більш розуміють, що і як, вже вчать хімію. І вони розуміють більше, а дітки маленькі, для них треба було більше загальні такі, з чого складається організм людини, де знаходяться там в продуктах, яких знаходяться найбільше водички. Урок діти засвоїли, тепер у продуктах бачать суцільні запаси води. Кавун, в молочі є, в колоці є, лапішина і в лимонах. І всяких денях може. А в людині? В людині теж є. Скільки? 80% бачив на екрані. Аби дітям було цікавіше, водоканалівці привели з собою фею Вадим. На одну годину нею стала перша віце-міс Тернополя Марія Гой. Дівчина працює над проектами, пов'язаними з водою та екологією. Я взагалі дуже сильно люблю дітей, вони дуже цікаві і активні саме в такий, мені здається, вік. Вони нічого не стидаються, вони відповідають на всі запитання з усмішкою, з якоюсь такою іскоркою доброти в очах. Я не встигла дочитати загадку до кінця, як вони вже всі ставали і хором відповідали на всі запитання. Вони молодці. Вони постійно у нас активні, вони задають питання, наприклад, скільки от води у організмі людини, питання, скільки питної води у світі, чому, звідки береться вода. Досягти дитячих сердець гостям закладу вдалося, тепер малеча і сама знатиме, і дорослим підкаже, як треба берегти воду. Я дізналася, що питної води всього лише 2,5% на землі. Що воду треба берегти і не забруднювати її, а очищувати. Коли чисти зуби, то треба закривати воду, коли чисти вже, а коли в тебе паста не мокра, то треба трошки намочити. Водичка – це народний природний фільтр, що його треба берегти. А як берегти водичку? Не кидати там всякий мусор, папірчики. Ти так робиш? Ні, ніколи про ніколи. Тернополянам, каже головний водоканалівець міста, з водою неймовірно пощастило. Чистої та доступної у нас її досить. В місто Тернопіль вода подається з 2 підземних водозаборів, тобто повністю вся вода надходить з підземних джерел. Тернопільський водозабір, який знаходиться біля нашого тернопільського ставу, і Верхньоівачівський водозабір, це біля села Горішній Івачів. Так, питна вода централізованого водопостачання є водою гарантованої якості, її можна безпечно вживати.